З нами Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня вам. Добрий день. Щойно почули пана Сирського і одразу ж питання, роль і, власне, значення, яке має приїзд в Бахмут командувача Східного угруповання військ Збройних сил України пана Сирського. Ну, звичайно, це дуже важлива роль, адже командувач постійно працює в військах, він відчуває пульс оборони Бахмутського і інших напрямків наших гарячих. Він знає всіх командирів головних напрямків, звичайно, абсолютно всіх він не може, але більшість, яка відповідає за ключові напрямки, він знає особисто. Він спілкується з усіма, від командира бригади до рядових, які приїжджають в тому місці, де він приїжджає. Він має можливість безпосередньо дати вказівки по покращенню, тому що в нього просто колосальний досвід по покращенню вибудування оборони. І те, що ми 9 місяців тримаємо Бахмут, це просто чіткий маркер, що ця практика правильна. Тобто, коли ти маєш постійний зворотній зв'язок, коли ти надаєш допомогу як методичну, як командир з великим досвідом і старшою рангом, і ти відчуваєш те, що зараз говорять чи таким більш модним словом фідбек від своїх військ, звичайно, ти постійно володієш ситуацією, звичайно, ти тоді в абсолютній більшості приймаєш правильні рішення, які дозволяють краще бити ворога і виконувати успішну оборонну операцію, яку ми зараз виконуємо. Ворог намагався проводити велику наступальну операцію, як бачимо, неуспішно. Ми ж проводимо успішну оборонну операцію. Показники втрат щодобові ворога – яскравий приклад цьому. Пане Сергію, ще питання з приводу Бахмуту. Наші колеги, видання РБК, зробили такий аналітичний матеріал, в якому є інформація про те, що нібито в Кремлі з'явився ще один черговий план. До 9 травня хочуть вони захопити Бахмут. Ну, хочуть, та й хочуть, але ми розуміємо, що наші бійці триматимуть оборону до останнього. Що ви знаєте про такі повідомлення і як вони впливають на настрій наших військових? Ну, так, безперечно, в традиції російських можновладців постійно встановлювати якісь досягнення до яких дат. Правда, ці традиції круто міняють сили оборони України, які не дають це зробити. Я вчора давав коментар виданню «Політико», вони теж саме запитали. Я сказав, ви знаєте, кажу, щоб вам було зрозуміліше, вони скоро встановлять рекорд Гіннеса по перенесенню дат, до яких вони щось мають взяти. Ви пам'ятаєте, до кінця березня мало взяти весь Донбас, вони хотіли взяти Донецьку, Луганську область. Бахмут, перші дати взяття були ще в липні 22-го року. Відтак він до сих пір стоїть. Тому я знаю, що наші сили оборони зроблять все, щоб жодна з цих дат не стала реальністю. І навпаки, вже почалися, коли прийде для цього час, щоб вони вже відраховували дати, коли вони куди добіжать, втікаючи від наших військ. Ну і теж по Бахмуту питання. Ми періодично і останнім часом, що не може не тішити, все частіше чуємо про певні контратаки, які проводять українські війська. Чи можемо ми говорити вже про якусь систематичність, чи це точково і ситуативно станом на зараз? Ну, ми тримаємо мобільну оборону, йдуть позиційні бої, і безперечно, там, де у нас з'являється можливість, і де ми розуміємо, що це обумовлено військовою ситуацією і не принесе великих втрат для нас, ми обов'язково проводимо контратаки і змушуємо ворога полишити позиції, які вони перед тим зайняли. І відтак те, що вони не можуть повністю прорвати нашу оборону і захопити навіть теж місто Бахмут, це показує, що така практика, вона виправдана, а всі їхні локальні успіхи, вони викликані не тільки тим, що, по суті, єдиною серйозно атакуючою на сьогодні структурою є от угрупування Вагнера, підсилене повітряно-десантними військами, яке, використовуючи специфічний контингент, і під загрозою смерті змушує його постійно рухатись. І таким екстенсивним шляхом вони долають певні відстані, іноді ми контратакуємо їх, змушуємо відступати, проте не даючи їм системно досягнути якоїсь мети. І такий шлях, він можливо, як
показ своєму військово-політичному керівництву, що ми зайняли якісь там певні метри, він хороший, але в справжньому військовому мистецтві він не дуже годиться, тому що за умови появи у нас належних сил і засобів, ця їхня мікроперевага нівелюється одним потужним ударом. Ось з приводу приватних військових організацій, аналітики Інституту дослідження війни у своєму останньому зведенні пишуть, що, мовляв, збільшилась на цьому відтинку кількість саме приватних військових компаній. Чи можете ви це підтвердити? Ну, ми фіксували і приватні компанії «Газпрому», і Міністерство оборони «Патріот» на різних ділянках в різний час. Але такою, справді, силою, яка на щось впливає, залишається угруповання цього «Вагнера». І вони несуть найбільші втрати. За цю добу 106 окупантів було знищено на напрямку Бахмуту. 127 зазнали поранень. Абсолютна більшість – це якраз з угруповання «Вагнера». А от наносять уже удари. Це артилерія ворога. 348 разів за цю добу вони нанесли удари по наших позиціях. Це регулярні збройні сили. Відбулося загалом 17 боєзіткнень на цьому напрямку. Пане Сергію, не маємо права недооцінювати ворога, попри те, що серед них є і так звані зеки, так, і таке біологічне собі сміття. Але тим не менше, вчепилися вони за цей бахмутський напрямок від літа минулого року. Але якщо подивитися на те, як вони там буксують, чи є в них сили для того, щоб вийти далі Бахмуту, і людські ресурси, і військові? Ну, якщо були, я думаю, вони би пішли. Ви розумієте, який на них іде тиск військово-політичного керівництва, навіть з тих джерел і пабліків проросійських, російських, які ми постійно моніторимо. Ми розуміємо, що на них іде шалений тиск, і саме Бахмут став, крім військового такого необхідності їм пройти для того, щоб йти далі на Константинівку, Краматорськ і Слов'янськ, вони ще мають важливе військово-політичне і символічне значення, що для них дуже важливо, враховуючи, який елемент пропаганда в їхньому житті займає. І коли вони розуміють, що вже скоро близиться до року, напевне, що як вони не можуть пройти районний центр в Україні, тут виникає у багатьох і в самій Російській Федерації, і в світі питання, що ж це за друга армія світу така, яка навіть підсилена найпотужнішою, розреклимованою їхньою приватною військовою компанією. Ну, зрозуміло, що вона насправді не є ніякою приватною військовою компанією. Це, по суті, організоване злочинне угрупування з елементами терористичними. Ну, навіть вона, яку вони так рекламували, що безпощадна, яку всі бояться, перед якою всі відступають, всі ці компоненти, повітряно-десантні війська також Російської Федерації, які, ви пам'ятаєте, всі ці серіали, фільми, все. І от все це разом, воно не може взяти один районний центр України. Тому що завдяки мужності, героїзму, злагодженості, професіоналізму, неймовірній стійкості всіх сил оборони, Збройних сил України, прикордонників, Національної гвардії, які стоять там насмерть і не дають ворогу пройти далі. І головне, не дають йому прорвати нашу оборону, то, що в справжній наступальній операції має цінність, прорвати оборону, розгромити ворога, заставити його втікати, отопчити його. В них і близько цього немає за всі ці 9 місяців. Пане Сергію, ну ми не можемо не спитати, що зараз відбувається на Лиманокуп'янському напрямку. На Лиманокуп'янському напрямку це другий був за активністю напрямок в нашій операційній зоні. Там діють тільки регулярні збройні сили Російської Федерації, здебільшого теж повітряно-десантні, механізовані підрозділи, танкові. Вони діють більш обачніше, вони не біжать такі бездумні штурми, намагаються більш-менш з дотриманням військової науки діяти. Вони, більшість цих підрозділів, так і скомплектовані з мобілізованих. За цю добу там відбулося 4 намагання штурмувати наші позиції, 451 обстріл з усіх типів артилерії і калібрів. Було знищено 29 окупантів, 84 зазнали поранень. І так що, ну, цей напрямок зараз він програє по активності, звичайно, Бахмутському, де ворог зосередив головні свої зусилля. Перспектива наступу росіян в цьому місці можлива?
Ми постійно слідкуємо за ворогом. Вони вже не один раз намагалися це зробити. Всі ці їхні випадки були або зразу ж припинені вогнем наших ракетних військ та артилерії, або відкинуті в ході контратакуючих дій. Тому ми бачимо, що їхні наміри ми знаємо, і ми завжди готові їм протидіяти. Дякую. Пане Сергію, ми дякуємо вам особисто за те, що ви долучилися до прямого ефіру, і хлопцям, які зараз мужньо, стійко на східному напрямку боронять кордони України. Низький уклін і дякуємо ще раз. З нами на зв'язку був Сергій Череватий, це речник східного угруповання військ Збройних сил України. Зокрема, говорили про те, що відбувається в Бахмуті і не тільки.